Вітаю, слава Україні! На огляді ніж від фірми Тусан, їхній бюджетник, так сказати. Ну, у них відносні бюджетники, але дуже цікавий, великий і DC-шний, але ближче до тактика, ніж. Простенька, але з вкусом. Модель називається TS-425. Рукоять у нас G10 зеленого кольору, пускайте, як і в такому кольорі. Просте G10, крупне, цепке, отлічне. По периметру просто велике фрезерування для ергономіки і для кращого утримання. І дизайнерське, скажімо таке. Backspacer з такого ж матеріалу десь на третину з великим отвором для тімляка. Протилежна сторона повністю ідентична, плюс кліпса стальна глибока, середньої жорсткості. Клин строго по центру, в усьому керамічні підшипники. Відкривається двома способами. Точніше, він один, але можна сказати, що двойний. Ну, тут є великий шпіньок, за нього відкриття практично таке пушечне. Але є у нас тут ще доло, такий здоровенний, трикутний, ну, майже на всю довжину леза, яка виглядує. За нього теж можна відкрити, він дуже цепкий, можна плавно відкрити. Так, замок, лайнер, лок, лайнер заходить повністю, запаса більше половини ще є. Лайнери облегшені з обох боків, з одного повністю, з другого боку нижче замка. Вага ножа 166 грам, баланс, ну, я не знаю, отак, оце, на підпальцевій виїмки практично, все ідеально. Хватить зручний, тут за рахунок цієї ергономіки, три пальці лягають сюди і один сюди. І хват взагалі отлічний, насічок нема, але великий підйом, тому дуже гарно. Для більш делікатних робіт можна користуватися цим чойлом. І цим же підйомом. Але так, по-моєму, зручніше. Любий хват, все в ідеалі. Так, на лезі у нас сталь К110, сатін, спуски прямі високі до оцього дола. Десь приблизно більше, ніж на 2/3 спуски. Ну, далі оці всі дизайнерські ізиски. Достатньо непогано воно виходить. Невеликий Ворнкліфовський дизайн, дуже гарно смотриться і дуже зручний. Як завжди, симетрично, все ідеально. По обуху у нас 3,9, зведення в районі 0,4. Вага 166 грам, не пам'ятаю, чи казав. 14,1 товщина рукояті. Габаріти. Загальна довжина 225 мм. І довжина леза, скільки тут, 96-97 мм. Отакий бюджетний EDC-шник великого розміру від Тусана. Рекомендую.